ми прийшли сьогодні сюди, щоб показати всьому світу, що ми згуртовані. І ми не дозволимо кожного одним за одним, патріота України, садити за грати, притягати до політичних репресій і руйнувати залишки української демократії. Шановна громада, давайте сьогодні разом ми покажемо, що ми єдині, що батьківщину не здолати і нас усіх не кинути за грати. Ганьба діючій владі! Ганьба! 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 Наїлася! Наїлася! Нагодуємо!